нинішні покоління українців принесли жертву під час Революції Гідності. Особливо це зробили молоді люди. І це для нас є важливо зрозуміти, що ця жертва, вона має і суспільний, і понадчасовий вимір. І мети, як люди, які виходять із християнської культури, відчуваємо, що жертва, вона має якесь значення в нашому житті. І я думаю, що то є важливо для нас це зрозуміти, для того, щоб далі провадився такий діалог, який існував на Майдані із церквою. А церква – це є ми всі. І тим самим, щоб ми це зерно пропагували, воно ж воно росло, і щоб нові покоління нашого народу, нашої держави могли творити незалежну Україну. Я думаю, що це є дуже важливо. І що Небесна Сотня вказує нам, що ми маємо молоде покоління, і це молоде покоління живе, а це означає, що для нас є майбутнє, для наших родин, для нашого суспільства, для нашої держави і для цілого світу. Христос Воскрес!